Сьогодні у місті Хуст стартував фінальний етап Кубку дівочої ліги України з футболу серед дівочих команд до 15 років. Передували початку змагань позивні гімну України та хвилина мовчання на знак вшанування загиблих у війні. Що стосується сьогоднішнього матчу, то безумовно команда з Кривого Рогу, вони трошки кращі, і це свідчить результат на табло 3-0 від команди Вінниччини. Але для мене, як для очільника міста, надзвичайно приємно той факт, що ці події відбуваються у місті Хусті, в столиці Карпатської України, де є гарний стадіон, де є гарна спортивна база. Я щиро дякую всім організаторам, хочу подякувати і Титаренко Юрію Дмитровичу, який присутній зараз тут, подякувати Валерію Лунченку, народному депутату, який також посприяв, щоб ці всі матчі відбувалися у нас у місті Хусті. Українська асоціація футболу спільно з Українською асоціацією жіночого футболу після довготривалої паузи, спричиненої спочатку пандемією ковіду та наразі війною, у вересні минулого року відновила проведення змагань за участі дівчат. Ми розпочали перший такий змагальний процес, відбувся, це дівчатка до 16 років змагалися, і от зараз фінальний етап саме 15-річних дівчат. Щоб наші дівчата, наші футболістки розуміли, що країна в період війни незламна, і всі наші люди незламні. І можуть змагатися, можуть підтримувати спортивну форму для того, щоб в подальшому захищати честь України на міжнародній арені. Наразі жіночий футбол є пріоритетним напрямком не тільки Української асоціації футболу, а й європейської. Жіночий футбол – це велика перспектива, адже представниці прекрасної статі залучаються до наймасовішої командної гри у світі. Це для дівчат хороша можливість потрапити до складу дівочої збірної України до 15 років, і це саме найголовніше в цих соревнованнях. Дівчатка до 15 років, які зараз тут змагаються на першість України, вони є основою тих жіночих клубів, які в перспективі будуть приймати вже участь у дорослих змаганнях. Дівчатка, які вже мають статус професіонального футбольного гравця, ті грають в різних країнах Європи, навіть в Америці наша збірниця Ніколь Козлова грає за студентський клуб в Америці. Перемогла ФК «Кривбас» з Кривого Рогу з рахунком 3-0. За словами юних футболісток, першість вони отримали завдяки спільній роботі тренерів та команди. Ми проробили великий шлях до цієї перемоги. Була дуже велика тропина, і кожна гра ми викладалися в ній, і це чемпіонство, я думаю, ми заслужили. Ми дуже щасливі, що ми перемогли. Дякую всім вболівальникам, дякую тренерському штабу. Після закінчення матчу представники влади та футбольної асоціації привітали фіналісток та вручили заслужені медалі та кубок.